Близько 2,5 мільйона гривень. У стільки може обійтися ремонт Косівшинського дитячого будинку сімейного типу. Остаточна сума буде відома у середині лютого. Про це розповів керівник управління капітального будівництва облдержадміністрації Анатолій Денищенко. Було заключено договір і розроблено проєктно-кошторисну документацію «Сумбудпроєкт» на ремонт цього будинку. Ще проєктно-кошторисна документація не пройшла експертизу, і точної цифри я вам дати не зможу. Мова йде про житло, яке придбали за понад 2,5 мільйонів гривень з держбюджету у грудні 2018 року для родини Іванових-Лістунових. У будинку вони прожили менше 8 місяців. Його визнали аварійним. Нині родина мешкає у Северинівці, де ділить 80 квадратних метрів із сім'єю старшої доньки. Разом це 11 людей. Нагадаю, що нині триває ремонт будинку сімейного типу у садах. Його також придбали за гроші державного бюджету – майже 3 мільйони гривень. Після заселення родина поскаржилася на грибок у підвалі, тріщини у стелях та холод. Зараз будинок ремонтують. На середину січня цього року витратили більше як 300 тисяч гривень. Ще планують облаштувати димохід для твердопаливного котла. Він обійдеться у 20 тисяч гривень. Купівлю обох будинків із серпня 2019 року перевіряє прокуратура. Слідство на стадії проведення експертиз, які мають визначити, чи дійсно будинки вартували заплачених коштів, та чи відповідав їхній стан безпеці, життю та здоров'ю людей.